згуртованість, злагоджена робота кожного – це ті риси, які здатні подолати найтяжчі випробування. Сьогодні будемо говорити про волонтерську роботу, яка стосується усіх і кожного. І приєдналася Січеславська просвіта, вони також займаються волонтерською діяльністю. Отож, у нашій студії Сергій Тютюнник, голова Січеславської просвіти, Ірина Годованець, членкиня Січеславської просвіти. Раді вас бачити, знаємо, що не байдуже завжди, і справді це стосується зараз кожного. І ось той волонтерський центр, який у вас відкрився, він з самого початку. Так, пане Сергію, почали одразу і з чого саме? Так, почали ми одразу з перших годин у цієї фази гарячої війни. А власне, це було 8 ранку, ми вже відкрили шлагбаум, ворота свої, почали збиратися просвітяни, почали збиратися активні небайдужі люди. А чому ми так були на це готові? Дозволю собі нагадати, що просвіта – це найстарша громадська організація України. Ми засновані в 1868 році. А, власне, Січеславська просвіта у цієї всієї картині, матриці просвіт в Україні займає провідне місце. Ось у мене в руках такий історичний вихід нашої національної газети «Слово просвіти». Дата у неї дуже знакова зараз – це 24 лютого. Ага. А на першій сторінці ось пані Ірина, що поруч зі мною сидить. Це наша така була подорож на полігон, стрілецький полігон. І, тобто місце нашої Січеславської просвіти на шпальтах національної газети, бачите, яке дуже символічно. Тому маємо ми такий собі потужний соціальний капітал, капітал довіри. Це нам дає можливість співпрацювати дуже продуктивно з багатьма громадськими організаціями по Україні, з благодійними організаціями. Тому, звісно, що почали ми з перших годин. Так. А пані Ірино, ну, професійна діяльність Січеславської просвіти, вона ж також зараз разом з волонтерською йде, і ви активно займаєтесь різними справами. Отож, про професійну вашу роботу. Саме так. Дякую, Юлія. Ваша правда, що професійна діяльність просвіти, як організації громадської, яка вже давно намагається популяризувати все українське, відновлюємо спогади про нашу літературу, про митців, про діячів Січеславської просвіти, і не тільки, і просто Січеславщини, і взагалі України. Під час, поміж нашими, можна так сказати, волонтерськими справами, ми вже протягом цих останніх 2 місяців встигли провести літературний вечір, можна так сказати. По-нашому ми назвали це книжковими вечорницями. І там було обговорення «Боярині Лесі Українки». Це, ну, твір, мабуть, відомий кожному практично. Мова йде про те, що українці не подобається в Москві, вона погано там почувається. І відома фраза «Ох, осоружна вся мені Москва». Так, якось ми ненавиділи, вибачте, що я так говорю, Москву і до цього, але якось так уже склалося. Цей захід був запланований на 25 лютого, однак через події, що трапилися, ми були змушені його спершу скасувати, а займатися більш волонтерською діяльністю, координаційною діяльністю, допомагати переселенцям, допомагати також людям, які безпосередньо до нас зверталися, якісь конкретні підрозділи Збройних сил. Також нам вдалося налагодити якісь, я не знаю, як це правильно сказати, спілкування, можливо, співпрацю. Ви знаєте, можливо, нам треба буде переглянути колись адміністративний менеджмент і по-іншому це все називати, тому що в умовах війни чи зовсім правильно говорити так, як, ну, звичайно, ми говоримо про ці речі. Дуже цікаво. Я думаю, що все воно буде і так, як треба, щоб було. Тому що ми все одно живемо. І кожного дня ми проживаємо разом з війною, ми проживаємо і те життя, яке нам далось. Так? І, звичайно, нам потрібно розуміти, що і розвиток наш, і наша робота, воно все разом з війною зараз працює. Тому не можемо інакше. Так? Всі працюємо на перемогу, але разом з тим –
ми і спілкуємось далі, і говоримо про ті буденні речі, які всіх нас зараз хвилюють, так? Пані Ірино, ну от справді багато у вас зараз різних справ, так? І волонтерська робота координаційна, вам потрібно знати, хто куди приходить, куди треба розвозити, роздавати, і все це на чиїсь плечі лягає. Чи є адміністратор, можна так сказати, вашого волонтерського центру, який на сьогодні вже сформований більше 2 місяців, ну так, активно, так? А хто? Ну, так чи інакше, в нас і до цього була якась непостійна зайнятість в тому сенсі, що ми приходили як просто члени громадської організації і проводили заходи, організовували. І хтось якоюсь мірою був певною залучений. Зараз так само все відбувається, тобто ми цілком органічно вписалися, і хтось відповідає за один напрямок, хтось відповідає за інший. На щастя, нам пощастило мати таких чудових, класних людей, які, можна сказати, самостійно розподілились по напрямкам, і я в захваті, чесно кажучи. Коли всі хочуть працювати на загальну справу, то завжди все виходить. От зараз ми бачимо світлини. Пане Сергію, ну от ви можете прокоментувати, розповісти, що і як так, так. Зараз відбувається. Наші кімнати, приміщення Січеславської просвіти, перетворились на склади. Зокрема, по напрямкам продовольство, одяг, медичні препарати, медичні препарати та решта медичного напрямку. Що додати ще? Там відбувається таке сортування для подальшого направлення. Зараз ми спеціалізуємося на тому, що допомагаємо у русі гуманітарних вантажів на схід України. Це, перш за все, ті міста, де вже не працюють, на жаль, зараз магазини, і люди вже не можуть купити. До речі, це така серйозна зараз справа. І ну, зараз в центрі, тут у нас в місті все це формується, так? І люди приходять там, чи відправляють, чи як іще, так? А от з напрямком туди трошки складніше, тому що там справді бойові дії, і треба, щоб все було злагоджено. От як саме, хто цим може займатися, пане Сергію? От з вашої зараз ми бачили на світлинах, одна величезна машина розвантажується, а поруч 2 мікроавтобуси з жовтими хрестами. Це мікроавтобуси військових капеланів-священників. Священники допомагають, так? Так, от, да, безпосередньо. Насправді, 80% гуманітарних вантажів Січеславської просвіти – це співпраця з Українською греко-католицькою церквою. Вони сюди їх на Дніпро спрямовують крупним вантажем. Наприклад, в перші дні ми отримали 22 тонни зерновіз, який розвантажували, там буде так само світлина, близько 40 людей його розвантажували, бо ну, величезний об'єм вантажу. А далі вже меншими партіями, там, де сам священник безпосередньо перебуває за кермом мікроавтобусу, вони їх доставляють до своїх парафій, до людей, які найбільш цього потребують. Лисичанськ, Тошківка, реально не працюють магазини, навіть струму нема, щоб зарядити. Ну так, ні газу ж, ні світла, ні води, ми знаємо, що всі ці проблеми існують. Так, і тут оця потреба, вона зростає з кожним днем, і щось потрібно робити. От це питання ви поставили, так, його з самого початку на виконання, і от зараз священники, це дуже добре, що священство допомагає у цій справі. Так, да, роль церкви насправді у цієї війни неоціненна, вона буде ще, я думаю, розбиратися дуже глибоко, але от то, що ми бачимо кожен день, сьогодні це просто неможливо оцінити. Пан Сергію, а от Ірина казала, що всі якось так обрали свою справу, так, і кожен займається тим, що, мабуть, ближче. Це скільки людей і чи вистачає вам їх? Чи хтось приходить, ну, там, ще новий? І заразом приєднуються до організації і стають членами організації, і, можливо, і волонтерами також. Так, зростання у нас відбувається колективу, певна ротація. Звісно, що люди, ну, не секрет, що люди втомлюються, ж емоційно втомлюються. Все ж таки, ось зараз мій реальний бізнес, яким я займався, там інженерна проєктна фірма до війни, він працює, ну, на 3%, на 5%. Тобто, і, ну, я так розумію, що більшість людей з тим стикнулася. А волонтерство ж, ми як розуміємо, що це повністю благодійна, ну, справа така, яка потребує емоційних зусиль, перш за все.
Все то... правильно Сергій Валерійович сказав. Також я хочу додати, що дійсно люди дуже сильно втомлюються. Якщо на самому початку, починаючи з 24-го, а ви знаєте, така цікава річ помітила, що коли ми говоримо 24-го, ми вже не конкретизуємо ні рік, ні дату, ні місяць, просто 24-те, і всі розуміють, про що йде мова. Це дивовижно, не знаю. І з самого початку, якщо ще була допомога від простих цивільних людей, кожен намагався допомогти просто чим може, щось приніс, десь щось знайшов, передав, знайшов. Далі йшла якась невеличка втома, спостерігався оцей такий циклічний спад трішки людей. Далі люди намагалися грошима допомагати. В якийсь момент відчули, що це також важко, тому що багато людей втратило, на жаль, роботу, і ще не всі повернулися до тієї роботи, яку, за яку могли жити, за рахунок якої могли жити. І потім, ну, нам вдалося, на щастя, знайти такий зв'язок із церквою. Ну, ми і так досить тісно спілкуємося, проводимо спільні заходи, зустрічаємося на різних заходах. Але так склалося, що могли зорганізувати доставку гуманітарних вантажів через громадські організації і також через громадські організації, які доставляють вантажі з-за кордону. І таким чином аж до Дніпра, а це, ну, величезна відстань, якщо з Західної України рухатися, навіть скільки в нас там, 1000 кілометрів. І таким чином люди трішки втомилися, але приходять інші люди, змінюються, і таким чином все організовується. Ну, справді, виснаження, от особливо психологи про це говорять, що волонтерська робота, ну, вона може і допомогти з одного боку, так, людині, це якщо вона справді волонтерством займається, і з іншого боку це дуже виснажує. Але з'являються сили, тому що та благочинність, вона таки не залишається десь там, вона все одно йде на користь. І людина набирає собі отого позитиву і може потім його навіть дарувати. Це справді працює. А у нас, знаєте, ще співпало так, що ця команда Січеславської просвіти, яку я зараз очолюю, з минулого року мене обрали головою, у нас багато спільних інтересів, світоглядні такі спільні погляди. І, зокрема, це спільна церква. От, спільна церква, ми спільно всі навіть відвідуємо богослужіння в неділю, священники з нами поруч, тобто у нас це ще підбадьорює і підсилює. А з приводу закордонних волонтерів, так, які також долучаються, от як ви з ними знаходите також спільну мову? Я так зрозуміла, що можуть і через греко-католицьку церкву, а можливо хтось і окремо. І от 20 тонн, ви казали, передали один вантаж, потім інший, тобто такі серйозні грузи, які повинні подолати дуже багато кілометрів. І з якої країни переважно? Чи це Польща, чи можливо якісь інші? То, що ми бачимо зараз по супроводжувальним листам, там навіть от на екрані було фото, каталонська школа, Іспанія, діти класом збирали допомогу, вони спільну фото зробили, долучили до своїх вантажів. І так само здебільшого це релігійні громади, європейські релігійні громади, Італія, Іспанія, Франція, Німеччина. А додати я можу, що доставити ці вантажі нам допомогли наші, я можу назвати імена, так, назви організацій, так, волонтерський рух «Разом» з міста Умань, вони нам дуже допомагають в цьому напрямку, і в тому числі логістика по Україні, і навіть трішки, ну, на лінію розмежування, так би мовити. А також громадська організація, яка стала вже волонтерською організацією «Зимна вода», що на Львівщині знаходиться. Це ж організації, з якими потрібно було налагодити контакт. Так, і це вам, мабуть, треба було зробити. Треба було дізнатися, чим вони займаються, треба було домовитись про те, коли буде і який саме вантаж буде йти, зустріти його, розгрузити. Тобто все це робота, я не знаю, це ваша, пані Рибич, чи це всіх разом? Хто, українцям притаманна така самоорганізація. Ми бачимо, де бракує допомоги, навіть внутрі колективу, і кожен бере на себе те, де він має сильні сторони. Чи є зараз конкретний чіткий план з того, як працювати далі, як буде працювати Січеславська просвіта, чи будуть організовуватись вечори, можливо, чи у вас дуже багато було всього там, так, і бандуристів ви збирали, чи зараз ви будете цим займатися? Можливо, потихеньку будете вже виходити на інший рівень. Ну, бачите, вже один раз вийшло організувати захід в укритті, це було цікавий такий новий досвід. Одна
Однак ми й далі думаємо про те, щоб організовувати, окрім волонтерської діяльності, паралельно також і діяльність просвіти, яка була до початку повномасштабного вторгнення. Ну, не війни, тому що ми самі розуміємо, у нас багато хто з членів просвіти сучасної теперішнього складу брав участь з 14-13 року по-своєму в різних напрямках. І ми вже готуємо такий вечір одного художника. Я поки що не буду називати, тому і так вже багато вам сказали з секретиків, чи ніхто про це не знає. Так, ну і ми вам вдячні за це. Ось, ми думаємо, в нас був план, у нас він величезний. Ми хотіли з Кобзарями щось організувати гарне таке, але, на щастя чи на жаль, на щастя, вони у нас герої, вони на передовій, переважно майже всі. Хтось в Києві волонтерить. Хтось, здається, один із них залишився тут. Юрочка, вам дається така можливість передати зараз вітання тим, хто, можливо, почує, побачить от серед ваших колег, так? Будь ласка. Так, я буду дуже вдячна за цю можливість. Передаємо вітання всім членам Січеславської просвіти, всім друзям Січеславської просвіти, які відстоюють нашу перемогу зараз на фронті, на якому вони не були. В тилу також є свій фронт, але, звичайно, найбільше дякую всім тим, хто захищає нашу країну на передовій. Так, дякую, Марина. Будь ласка, Сергію, ваші, можливо, передати хочете щось, а можливо, люди будуть приєднуватись до Січеславської просвіти і також брати участь як у волонтерській вашій роботі, так і у звичайній професійній, і це також буде добре для нас усіх. Будь ласка, пане Сергію. Так, будь ласка, приходьте, ми знаходимося в Манмаха 17А, двоповерхівка, постійно там перебувають чергові, залучайтесь, долучайтесь, приходьте, знайомимося далі. Так, ну дуже вам дякую. Так, справді, Січеславська просвіта ось так працює зараз. І окрім своєї професійної діяльності, ще й волонтерська робота. І дуже багато зусиль направлено саме на це зараз. Ми всі над цим працюємо, аби була наша загальна перемога. Тому дякую дуже вам, що цим займаєтесь. І справді, йдемо вперед, ми об'єднуємось всі разом для нашої подальшої перемоги. Зустрінемось за декілька хвилин.